Біля кордону з Румунією затримали 8 водолазів із 19 пакунками цигарок. Випадок стався вчора ввечері. Військовослужбовці відділення Великий Бичків Мукачівського прикордонного загону побачили групу людей, яка бігла у бік кордону. У прес-службі Мукачівського прикордонного загону зазначили, контрабандисти планували переправити цигарки через річку Тиса до Румунії. Про це одразу прикордонники повідомили румунських колег. У подальшому було виявлено 19 пакунків із цигарками та затримано 8 людей у мокрих гідрокостюмах. Контрабандистів для складання адмінпротоколів доправили до прикордонного підрозділу. Оцінку їх діям вже невдовзі надаватиме суд, йдеться у повідомленні.